Дім Лібмана, що на розі Садової та Преображенської, схоже, встигнуть накрити новим дахом до початку зимового сезону. Наразі будівельники монтують балки та покривають їх спеціальним розчином. Крім того, тривають роботи з реставрації фасаду. На двох верхніх поверхах відновили ліпнину. Нагадаю, що реставрація будинку Лібмана розпочали влітку 2019 року і зібралися завершити до кінця 2020-го. З бюджету міста на роботу виділили понад 16 мільйонів гривень. Тендер виграла фірма Укрспецпроект. Яка до того ж відремонтувала сусідній будинок Русова. У компанії запевнили, що під час реставрації виникла потреба у великій кількості додаткових робіт, без яких не можна було її завершити. У мерії нічого краще не вигадали, як розірвати договір з підрядником. Улітку за ремонт взялося виробниче комерційне підприємство Таурус. Дивлячись на хід робіт з реставрації будинку Лібмана, Одесити ще не скоро зможуть побачити оновлений фасад пам'ятки архітектури.